Це кадри 1995 року. 24 грудня. Зимова погода і такі знайомі з дитинства. Ялинкові прикраси в одному з магазинів міста. Ціни шокують нулями. Проте, якщо пригадати, що саме в травні 95-го в гаманцях українців з'явилась банкнота в мільйон купонів, все стає на свої місця. Можна приобрести подарки в пределах від 500 до 2-2,5 мільйонів. Для жінок, починаючи з туалетної води, дезодорантів, всевозможних духов, набор бижутерії, великий у нас вибір, серебро. Ціни предельно допустимі, починаючи від 300 тисяч і вище. У 2000-му після грошової реформи цифри на цінниках здаються зовсім мізерними, але купувати новорічні атрибути люди також не поспішають. Вітрины и прилавки магазинов пестрят разнообразием новогодних игрушек и украшений. На улице выставлено великое множество лесных хвойных красавиц. Бери только и выбирай. Однако приобретение новогоднего убранства для многих сегодня стало чуть ли не роскошью. 15 рублей. Ну, это не за мои деньги, как пенсионер я ее не возьму. Так что елочные игрушки, они вообще золотые. В других странах, что под Новый год делаются цены меньше, чтобы больше продалось. У нас же наоборот. Великі ціни на новорічні ялинки призвели до масового знищення хвойних дерев по всьому місту. Любителі поживиться на дармовщину не останавливаться ні перед совістю, ні перед законом. Хоча останній в отношении подобного варварства може примінити доволі жорсткі міри. Со всією строгістю закону ми будемо привлекати за ці речі до відповідальності. Але таких варварів, на щастя, небагато. Городяни, незважаючи на кусючі ціни, купують лісових красунь і перевагу віддають живим деревцям. Буде дуже красиво, якщо буде стояти ёлка, а так як який Новий рік без ёлки? Для цього вони вирубаються і привозяться. Це традиція, да. Ёлка повинна бути в домі, іначе Новий рік не Новий рік без ёлки. Наші люди, економлячи буквально на усьому, святкують завжди із розмахом. А Новий рік – це свято, яке в прямому сенсі слова – феєричне. Тож піротехніка сумнівної якості завжди користується попитом. Согласно существующих правил торговли, торговля на ринку піротехнічними і взривчатими веществами запрещена. За нарушение этих правил грозит админштраф в размере от 17 до 51 гривни. Поистине сумма смешная, особенно если сравнить ее с возможным заработком. Гарною традицією на початку 2000-х була і новорічна лотерея. Проводили її зазвичай у магазинах, а великі торговельні точки могли собі дозволити влаштовувати справжнє новорічне свято. 0-0-20, можна так, у кого є так? А после розыгрыша главных призов разыгрывались призы утешительные – продукты питания и сладости. До речі, щодо святкового столу. Давайте зазирнемо в продуктовий магазин. 1995 рік. Звісно ж, харчів на прилавках достатньо. Можливо, виглядають не так привабливо, як зараз, але в більшості – все натуральне, без хімічних домішок та ГМО. Покупців небагато, та ті, що є, рахують гроші в гаманці. А це вже ціни 2001-го при середній зарплаті – в 250 гривень і пенсії – у 80. Цікаво, скільки грошей треба було тоді витратити на святковий стіл і наскільки це впливало на сімейний бюджет? Щоб відпразнувати, то не менше 500, а то 1000 гривень, щоб відпразнувати по-настоящему. А що, якщо він отримує 78 гривень? Якщо б у нього муж не працював, я вам хочу сказати, то взагалі на пенсію нічого майже не купив би. О, якщо в кафе сидіти, то 200 гривень треба. Що говорити за домашнє? Наверно, гривень 150 треба, щоб відпразнувати Новий рік. Ти що, смієшся? Це, ну, щоб за столом посидіти. Домашніх условиях. А якщо куди-то на... Там около тисячі, мабуть, щоб відпраздновати. У зарплату бюджетника немає. Треба 2 або 3 зарплати, щоб так відпраздновати. Чи варто казати, що подібні відповіді наші кореспонденти чують вже впродовж 25 років. А ось це фрагмент передноворічної програми 2001-го. Суцільне дежавю. Ясно всем и не нужно быть астрологом, чтобы предсказать действия, последующие после повышения зарплаты пенсий. Рост цен. Будут повышать тарифы.
ведь это не больно, незаметно для богатых слоев населения. А как же быть тем же пенсионером? Может быть, как у Шекспіра, быть или не быть? За чверть століття змінилась мода, автомобілі, будинки, та незмінним є одне – мрії, добрі побажання та віра у новорічну казку. В эту ночь взрослые и дети верят в любые чудеса, ждут Деда Мороза и Снегурочку.